Доброго дня, дорогі друзі! Радий вас вітати на нашій черговій лекції в рамках курсу «Історія країн Західної Європи та Північної Америки» нового часу. І сьогодні у нас друга лекція, присвячена історії Сполучених Штатів Америки, ну, а точніше, історії цієї країни наприкінці 19 століття, на початку 20 століття і за часів Першої світової війни. Нагадаю, що минулого разу ми з вами зупинилися на такій даті, як 1892 рік. З чим пов'язана така хронологія, чому саме цю дату я обрав як таку епохальну, і чому ми саме з цієї дати починаємо нашу лекцію. Ну, нагадаю, що саме напередодні, тобто наприкінці 80-х, на початку 90-х років 19 століття у Сполучених Штатах Америки активно розвивається популістський рух. І фактично 1892 рік – це кульмінація популістського руху, це вибори президентські, які ну, стали такими епохальними в історії США саме в цей період. Вперше було порушено монополію двох партій, які боролися за владу в країні. Ну і що це вилилося, які це наслідки мали, я якраз буду розповідати у нашій лекції. Тобто ми з вами, от застосовуючи цю хронологію, прив'язалися до політичних процесів, які відбувалися у Сполучених Штатах Америки. Я, як завжди, підготував для вас невелику презентацію. Зверніть увагу на ваші екрани. Отже, політичний і соціально-економічний розвиток США у 1892-1918 роках. Ну і про що з самого початку, да, з чого ми почнемо, да, про що ми будемо говорити на самому початку. Ну, в першу чергу, я хотів би зазначити, сказати кілька слів про економічний розвиток Сполучених Штатів Америки в зазначений період. Скажу, що бурхливий розвиток промисловості, загалом економіки США, який ми спостерігали в останню третину 19 століття, він фактично продовжився і в нашу епоху. Загалом цей період характеризувався, як ви бачите на цьому слайді, швидким процесом індустріалізації країни, розвитком високотоварного фермерського господарства. Ну і фактично можемо сказати, що в цей період без того ємкий внутрішній ринок, який дуже стимулював економіку Сполучених Штатів Америки, став ще більшим. За рахунок того, що тільки за перші півтора десятиліття минулого століття до Сполучених Штатів Америки приїхало десь приблизно 15 мільйонів іммігрантів. Тобто населення Сполучених Штатів Америки в цей період зростало найшвидшими темпами, і жодна країна не могла похизуватися такими темпами зростання населення. Фактично, все це можемо вважати, все, що я сказав, можемо вважати чинниками, що зумовили подальше зростання темпів економічного розвитку США. За темпами економічного розвитку країна займала перше місце у світі. І жодна країна Європи не могла похизуватися такими темпами. Ну і, звісно, говорячи про економічний розвиток, ми не можемо обійти стороною такий процес, як монополізація. Так? Якщо говорити і порівнювати Сполучені Штати Америки за цим показником з іншими країнами західної цивілізації, то ми можемо відмітити, що темпи монополізації так само Сполучених Штатів Америки були набагато швидшими, ніж в будь-якій країні Заходу, тобто Західної Європи. І в цей період продовжують формуватися нові монополії, продовжують функціонувати старі. Я вже згадував минулого разу про Standard Oil. От можемо згадати ще одну монополію, наприклад, US Steel Corporation, засновником якої був Джон Морган, представлений на цьому слайді. Ну і капітал компанії становив десь приблизно 1,4 мільярдів доларів. Фактично, у перше десятиліття цей трест, ну, який спеціалізувався, як ви розумієте, на виготовленні чавуну і виробництві сталі, ну, контролював десь приблизно дві третини всього виробництва цього ресурсу Сполучених Штатів Америки. Ну і щорічні доходи цієї компанії сягали десь приблизно 100-150 мільйонів доларів. Колосальна цифра.
Ну, продовжував функціонувати Standard Oil. Фактично, от на початку ХХ століття ця корпорація контролювала десь приблизно 95% нафтової промисловості США. Це, як ви бачите, ну, фактично найяскравіший, напевно, приклад монополії, ну, який дуже красномовний в цілому, да, от, показовим в цілому для історичних процесів, які відбувалися у західній цивілізації. Стандарт Ойл – типова монополія. Ну і скажу, що ви знаєте, що ця компанія була монополістом в видобутку нафти. Також ви знаєте, що ця компанія перероблювала дану нафту спочатку на керосин, потім на інші продукти нафтової промисловості. Ну і скажу, що до початку Першої світової війни щорічні доходи компанії сягали десь приблизно 200 мільйонів доларів. Ще один такий монополіст, дуже яскравий приклад великого американського тресту. Ну, скажу, що і в інших галузях виробництва намітилась тенденція до монополізації. Ну, наприклад, 80% виробництва автомобілів у США контролювали три найбільші автомобільні компанії, які були трестами. Це General Motors, яка оформилась в 1908 році, да, от Ford Motors, ну, славнозвісний Ford, да, я думаю, що вам відомий. А також Chambers Motors – це майбутня компанія Chrysler, яка так само на початку ХХ століття оформилась. І от вони втрьох контролювали десь приблизно 80% виробництва автомобілів. Тобто фактично три компанії, можемо сказати, розділили між собою основну частину ринку Сполучених Штатів Америки. Але, ну, скажу, що на початку ХХ століття, наприкінці ХІХ століття, в США з'явилися нові форми монополії. Це так звані холдингові компанії. Чим вони займалися? Да? Що це були за такі компанії? Вони акумулювали кошти сотень тисяч, а потім і мільйонів акціонерів, і використовували ці кошти для активних дій на фондових біржах. Фінансові інститути Сполучених Штатів Америки в цей період дуже бурхливо розвиваються. З'являють багато бірж, да, от створюється, ну і фактично фінансовий капітал США, він поступово виходить на провідні позиції в світі. Ну, скажу, що ці компанії, вони займалися, ну, відомо, да, захопленням контрольного пакету акцій конкуруючих компаній, ну, а біржові ділки перетворюються на таких фінансових акул, які, ну, дуже помітні в економічних процесах США у зазначений період. Ну і загалом, щоб проілюструвати вам оці успіхи Сполучених Штатів Америки в економіці наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, наведу такі цифри. Ну, вони дуже красномовні, адже вони ілюструють розвиток тих галузей виробництва, які були дуже важливі для економіки будь-якої країни того часу. Це видобуток вугілля, виробництво сталі і видобуток нафти. Да, от, останній передвоєнний рік, він свідчить про, ну, засвідчив такі цифри. Да? А так от, виробництво вугілля – це 570 мільйонів тонн. Це перше місце у світі. Да? Виробництво сталі – 31 мільйон тонн. Це один з найкращих показників у світі. Те ж саме стосується видобутку нафти, да? 33 мільйони тонн. Тобто за цими важливими галузями виробництва США посідала перші щаблі в загалом у світі. Ну, але при цьому можемо сказати, що, ну, звісно, процес монополізації, він мав і негативні прояви для економіки Сполучених Штатів Америки. Мав негативні наслідки. Да? Які це негативні наслідки, я представив вам на цьому слайді, зверніть увагу. Ну, по-перше, ускладнювався нормальний перебіг процесу запровадження інновацій. Чому так сталося? Ну, тому що от, монополістичний капіталізм, він суттєво обмежував конкуренцію. Да? Ну, а провідні компанії, які вже не конкурували, да, зі своїми опонентами на ринку, вони вже не були зацікавлені вкладати гроші в інновації. Адже вкладати гроші в інновації – це завжди певний ризик. Да? І фактично компанії, які були монополістами, ну, вже могли собі дозволити не вкладати гроші в такі ризиковані процеси, тому що, ну, фактично конкуренції у них
конкуренція з ними була суттєво обмежена. Крім того, відбувається поглиблення і затягування економічних криз, адже монополії вони діяли не часто густо, ми були дуже впливові, звісно, часто діяли не в своїх діях, не узгоджували політики там з урядом, з владою. Фактично, поступово ми можемо спостерігати такі кризи перевиробництва, коли монополії виробляли стільки товарів, скільки вважали за потрібне, а внутрішній ринок вже не міг їх споживати. Да, це фактично стимулювало цю кризу, економічну кризу, яка дуже яскраво буде проявлятися на початку 20-го століття і, звісно, у міжвоєнний період. Ну і звісно, монополії, вони, враховуючи свій стан, особливий на ринку, вони не були зацікавлені в тому, щоб реалізовувати якісь соціальні програми, забезпечувати, давати якісь соціальні гарантії робітникам. Їх вплив часто густо і політичний, адже вони були пов'язані в Сполучених Штатах Америки з впливовими політиками, з сенаторами, а часто густо навіть з президентами. Вони фактично могли собі дозволити не зважати на соціальне становище робітників, експлуатуючи їх, як вважали за потрібне. Да? Ну і фактично можемо сказати, що процес монополізації мав такі негативні наслідки в цілому для соціально-економічного розвитку Сполучених Штатів Америки. Ось що з цього приводу сказав американський історик Річард Хабстеттер. Він характеризував соціальні процеси в американському суспільстві наступним чином. Він говорив про те, що у зв'язку з цим процесом монополізації і зростанням крупного концентрації виробництва і накопичення багатств в руках небагатьох людей, ми можемо сказати, що тут з'явилися такі дуже цікаві процеси, да, в американському суспільстві. Ну, всі ви знаєте про таку відому річ, як американська мрія. І всі ви прекрасно знаєте, що суть її полягала в тому, що будь-яка людина, а часто густо це емігрант, да, потрапляючи в Сполучені Штати Америки, могли зробити собі карколомну кар'єру завдяки своїй наполегливості, праці, впертості, ну, звісно, своїм знанням, своїм розуму там, і так далі, і тому подібне. От наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, фактично ця американська мрія навіть була поставлена під сумнів. Чому? Тому що у Сполучених Штатах Америки в цей період відбувається така своєрідна революція статусу. Значне зниження соціального статусу всіх громадянських груп, всіх абсолютно, у порівнянні з головними найбільшими олігархами Сполучених Штатів Америки. Настав час, коли будь-яка кар'єра, будь-яке суспільне становище здавалися незначними у порівнянні з могутністю тих же самих Вандербілтів, там, наприклад, Гарріманів, там Гульденів, Карнегі, Рокфеллерів або Морганів. Ось що пише з цього приводу Хабстеттер. Скажу, що, звісно, це мало під собою серйозні підстави, адже процес монополізації, він якраз свідчив про те, що олігархи продовжували збагачуватися. Ну, відповідно, люди, які походили там з низів там соціальних, звісно, не мали можливості досягти такого ж рівня, як і представники оцих названих сімей, тому що конкуренція з ними була просто неможлива. Да, просто неможлива. Але разом із тим, фактично, от проти цієї ситуації, загалом ця ситуація, вона стимулює рух різних соціальних верств, які були незадоволені цим соціально-економічним становищем у Сполучених Штатах Америки. Так поступово визріває оцей популістський рух, який включав у себе фермерські альянси. Фермери були дуже незадоволені якраз засиллям монополій. Ну, в першу чергу, це було пов'язано з засиллям монополій, наприклад, в сфері залізничного транспорту, коли монополії фактично забезпечували собі пільгові перевезення завдяки там різним аферам, завдяки корупції, забезпечуючи собі монопольне перевезення там якихось товарів, в тому числі сільськогосподарської сировини. У цій ситуації фермери просто не могли конкурувати з крупними компаніями, які скуповували у них зерно або молоко і домовлялися про залізничними компаніями там про перевезення
на пільговій основі своїх товарів. Да, фермери були дуже незадоволені. От вони були якраз зацікавлені в тому, щоб вони виступали проти засилля оцих компаній-посередників на ринку сільськогосподарської сировини у Сполучених Штатах Америки. Поступово вони оформилися у північні і південні альянси. Ну а потім оце північні і південні альянси вони оформились в популістську народну партію, яка в 1891 році постала вже як серйозна політична сила, готова фактично боротися за владу на рівних з демократами і з республіканцями. Фактично оця монополія двох партій, вона поступово в Сполучених Штатах Америки була поставлена під сумнів. Ну, як ви бачите, стимулювала появу популістського руху якраз оця ситуація з засиллям монополії. Та? І, як ви бачите, ядром цього популістського руху були саме фермери. Та? Тобто представники того відомого в Америці середнього класу, зацікавленому в тому, щоб всі гравці на внутрішньому ринку діяли по однакових правилах. Ну, які були основні напрями діяльності популістського руху? Ну, по-перше, вони розвивали значну активність по створенню кооперативних організацій з метою зберігання і збуту сільськогосподарської продукції, а також закупівлі інвентарю, добрив, промислових виробів. Ну, фактично, можемо сказати, що окремий фермер не міг дозволити собі там купувати машину, або часто їх змінювати, да, якщо вони там ці машини, там це можуть бути любі там сільськогосподарські машини, ламалися, да, або, наприклад, застаріли, да, от фактично фермеру дуже важко було придбати нову. Ну, але корпорації фермерів, да, от це в цілому було по силах. Тому якраз в цей період фермери американські активно об'єднуються в кооперативи. Вони вели агітацію проти залізничних компаній, про які я вже розповідав, земельних спекулянтів і посередницьких фірм, які скуповували за безцінок, ну, наприклад, сільськогосподарську сировину у фермерів, а потім перепродавали по завищеній ціні їхній товар. Конкурувати з ними фермерам просто було неможливо. Крім того, спекулянти, оці, про які я згадував, часто густо займалися перепродажем землі. Фактично до кінця 19 століття в Америці було дуже багато вільних земель, де можна було влаштувати собі там ферму і займатися фермерською діяльністю. Фактично через ці компанії, які скуповували землю, потім перепродавали її, ціна на землю штучно збільшувалася. Да? Це так само не подобалося фермерам. Ну, і якраз ці посередницькі фірми, вони явно зловживали своїм становищем. Якраз от ці фермерські організації, популістський рух був націлений проти таких посередницьких фірм. Крім того, популісти виступали за дотримання закону про 8-годинний робочий день на державних підприємствах. Серед популістів було дуже багато робітників, в тому числі кваліфікованих робітників, які виступали за надання їм таких соціальних гарантій. Крім того, популісти дуже часто вимагали дешевих грошей. Чому так було? Тому що вони були зацікавлені в дешевому кредиті. Ну, а фактично, ну, можливість взяти кредит, ну, враховуючи те, що ці кредити були дуже дорогі в обслуговуванні, і оці дорогі гроші, да, кредити під великі проценти, вони не дозволяли підприємцю, дрібному підприємцю, середньому підприємцю, ну, наприклад, взяти кредит, купити там собі землю, розширити своє господарство, або придбати там, наприклад, якусь машину сільськогосподарську і так далі, тому подібне. Ну і крім того, популісти виступали за введення прогресивного прибуткового податку, аби заможні люди сплачували в державну скарбницю більше податків, і ці податки йшли на соціальні потреби. Так, якщо проаналізувати цю програму, то, як ви бачите, вона мала такий відтінок трішки соціалізму, да? Тобто, фактично, можемо сказати, що популістський рух, він вибрав в себе, ну, різні ідеології, але в цілому можемо сказати, що популістський рух в першу чергу спирався на той відомий вам, я думаю, я розповідав вам про це явище, середній клас Америки, який виступав проти засилля монополій у країні. От така ситуація. Ну, далі побачимо, як розгортався цей популістський рух, що він собою представляв, от станом на кінець 19-го, на початок 20-го століття, як він розвивався у подальшому. Да? Ну,
Ну, тим паче цікаво подивитися, да, нас чи зуміли популісти, ну, досягти своєї мети, і чи зуміли вони, ну, наприклад, потіснити демократів і республіканців, ну, в політичній сфері, чи зуміли вони на рівних конкурувати з ними, чи зуміли вони, ну, набрати, перемогти хоча б в якихось штатах, да, ну, наприклад, там, наприклад, висунути свого кандидата на посаду президента. Ось приблизно так. Давайте подивимося, як далі розгорталися події і що далі, як, що далі чекало на Америку в зазначений період. Що далі, як відбувалися далі події. Ну, скажу, що в цей період ми можемо спостерігати, що популістський рух, він дуже серйозно вплинув, в тому числі і на партії, які до цього, ну, домінували, да, в політичній сфері Америки. От що відбувалося з демократами наприкінці 19 століття, в тому числі під впливом, ну, все більше і більше розширення, да, популістського руху. Так от скажу, що на початку 90-х років 19 століття демократична партія починає запозичувати деякі популістські гасла, аби вибити ґрунт, ну, з-під ніг популістів і притягнути на свій бік прибічників популістського руху. Так от в цей період лідером демократичної партії був Вільям Брайан. Ось він перед вами на цьому слайді. Він став відомим насамперед як захисник вільного карбування срібла, тобто він почав говорити про, все більше і більше говорив про те, що країна має забезпечити дешеві гроші. Тобто це фактично було, ну, дешевий кредит, да, фактично це було гасло, це було гасло популістів, да, нагадаю, популістів. І можемо сказати, що от якраз такий спосіб демократи намагалися притягнути на свій бік більше число голосів. Ну і, звісно, конкурувати успішно з популістами за владу. От цікаво подивитися, чи вдалося демократам досягти цієї мети, чи вдалося їм перемогти на виборах, і чи вдалося їм, ну, перетворитися в провідну політичну партію на політичній авансцені Америки. Ну, от скажу, що на Брайана, звісно, їхні опоненти, ну, зображували такі карикатури, да, робили такі карикатури. В першу чергу, звертаючи увагу, що ідеологія Брайана була дуже еклектична, да, і непритаманна демократам. Ну, очевидно, що в першу чергу прибічники республіканців нас звертали увагу на цю особливість. І от що з цього приводу, от на самому кінці 19 століття, да, от, що з цього приводу думала частина американців. Да, от це карикатура на платформу Брайана. Зверніть увагу, тут платформа Брайана, вона представляє собою, ну, таку собі химеру. Да, тут химера ця з головою страуса, з хвостом, як у тигра, і з різними ногами. Да, і зверніть увагу, дуже така цікава тварина. Фактично, зображуючи платформу Брайана у вигляді такої химери, опоненти демократів хотіли продемонструвати, що, ну, демократи діють непритаманний для них спосіб і використовують ідеологію, яка абсолютно була, ну, непритаманна демократам. Да? Ну, я скажу, що якраз популістам, незважаючи, да, на такий спротив демократів і спроби їхні перетягнути на свій бік електоральних прибічників популістів, все одно популістам вдалося досягти серйозного успіху на виборах 1892 року. Саме тоді кандидат від популістів, кандидат в президенти Джеймс Вівер зібрав понад 1 мільйона голосів виборців. Ну, скажу, що вибори привели нову партію до влади в 12 південних і західних штатах. Тобто там, де були розповсюджені багато фермерських організацій громадських, там, де загалом позиції фермерів були значні, де вони складали значну частку населення, але там популісти здобули собі
велику прихильність місцевого населення. Загалом популісти направили в Конгрес 15 сенаторів і членів Палати представників. Ну, багато це чимало. Звісно, якщо порівнювати з іншими партіями, то це не так багато. Але враховуючи те, що оця монополія двох партій в 1892 році була порушена, ми можемо сказати, що це для популістів, ну, був справжнім здобутком. От зверніть увагу, якраз зеленим кольором на мапі, на цій електоральній мапі Сполучених Штатів Америки, позначені штати, де перемогли популісти. І там вже показано, скільки людей вони делегували в колегію виборщиків. Ну і відповідно, як ви бачите, що це переважно, як я вже казав, центральні штати, західні штати, які Колорадо, Невада, Канзас, Айдахо. Ну і зверніть увагу, от як Вівер з порівнянні з іншими кандидатами, які результати от були вибори в порівнянні з іншими кандидатами. Ну, як ви бачите, що на виборах 1892 року все-таки перемогли демократи. Да, демократи, які висунули своїм кандидатам Клівленда, відомого політика. І саме вони, зверніть увагу, що в цілому по країні, як ви бачите, да, от вони перемогли, да, перемогли на, ну, як ви бачите, ну, таким доволі незначним перевісом, да, тобто 46% за них проголосувало. Порівняння з республіканцями, за республіканця проголосувало, за Харрісона проголосувало, як ви бачите, 43%. Ну, а відповідно за Вівера проголосувало лише 9%. От фактично, як ви бачите, за владу продовжували боротися представники двох основних партій країни. А колегія виборчика, як ви бачите, ще більш переконливо проголосувала за демократів. 62% представників колегії виборчика віддали свою перевагу якраз кандидату від демократичної партії. Так, Клівленд став новим президентом. Фактично можемо сказати, що, ну, Клівленд, він переміг, в тому числі завдяки тому, що демократи, ну, вдало реагували на ті зміни і настрої в суспільстві, зуміли запропонувати відповідні зміни в програмі, загравали з різними соціальними групами, ну і зрештою перемогли. Ну і скажу, що в цей період взагалом в політичних настроях, в політичних ідеях і в політичних цілях, да, і в програмах основних політичних партій країни відбулися значні зміни. Тобто кінець 19 століття – це великі переміни. Не тільки пов'язані з тим, що на політичній авансцені з'явилася третя політична сила, альтернативна двом основним, але ще й тому, що в самих великих партіях Америки, найбільших партіях Америки, відбулися ідеологічні зміни. Так от скажу, що саме в цей період серед, в першу чергу, республіканської партії набуває поширення ідеї, які говорили про те, що Америка має перейти до активної колоніальної політики. Оце перед вами діяч республіканської партії Вільям Маккінлі, думаю, що відомий вам політик, це якраз його світлина 1895 року, відомий політичний діяч республіканців. Так от він, в тому числі він, а також його прибічники, люди, які об'єднувалися навколо нього, все більше і більше говорили про те, що внутрішній ринок Америки поступово вичерпує свої можливості. Що Америці треба розширювати, шукати нові ринки. Тобто думати про влаштування, якщо не своїх колоній, то сфер впливу, де можна було б збувати свою продукцію. Ну, а також по можливості шукати дешеву сировину для економіки Сполучених Штатів Америки. От до цієї думки поступово починає схилятися Уільям Маккінлі, ну і багато нової генерації політиків, представників нової генерації політиків, які в цей період з'являються у Сполучених Штатах Америки. Ну, скажу, що ця ідея, а також
ну, інші пункти програми, які запропонували республіканці в 1896 році, вони зумовили те, що все-таки республіканці перемагають. Ну, зверніть увагу, що на наступних виборах 1896 року поступово популісти зійшли на нівець. Не зуміла популістська партія, ну, закріпитися на політичній авансцені Сполучених Штатів Америки, в тому числі через те, що основні політичні гравці, вони брали на озброєння ті гасла, які брали популісти, ну і фактично ці партії мали свої традиції, вплив в суспільстві більше, і вони поступово витіснили популістів. І зверніть увагу, що знову ж таки демократи і республіканці борються за владу, продовжують боротися за владу. Ну, якраз синім кольором позначені штати, де перемогли республіканці на цій електоральній мапі, це чітко видно. Ну, а червоним, де перемогли демократи. Демократи традиційно виявилися сильнішими в Південних Штатах, Сполучених Штатах, Сполучених Штатів. Ну, а фактично республіканці перемогли в північно-східній частині країни, ну, а також в Каліфорнії і в штаті Орегон, як ви бачите. Таким чином можемо сказати, що, ну, ви прекрасно розумієте, що ці штати, особливо північно-східні, вони давали дуже багато представників колегії виборщиків, адже там було, в цих штатах було велике населення, да? І чим більше населення, тим більше представників колегії виборщиків вони могли делегувати. Відповідно, зверніть увагу, що в цілому за республіканців проголосувало, якщо брати по настроям американців, да, по їх електоральним вподобанням, 51% населення. Ну, а колегія виборщиків, настрої колегії виборщиків розподілилися в такій пропорції: 61% за республіканців і лише 39% за демократів. Представник демократичної партії Брайан програв, ну а Маккінлі виявився переможцем. Це Вільям Маккінлі, молодший, він якраз став 25-м президентом Сполучених Штатів Америки. Як я вже казав, він брав на озброєння нові гасла, нові для американців гасла. Він говорив активно про необхідність активізації зовнішньої політики країни. І він був першим президентом США в 20-му столітті. І він був останнім президентом США, який брав участь у громадянській війні. Поступово політичні еліти Сполучених Штатів Америки оновлювалися. Ну і скажу, що, як я вже сказав, що за часів Маккінлі, коли він прийшов до влади, оця теорія визначення долі і теорія, яка передбачала активізацію зовнішньої політики США, вона починає, ну, втілюватися в життя, да? Продовжує розвиватися і втілюватися в життя. Ну, в чому її була основа, да? В чому суть цієї теорії визначеності долі? І в основі лежала ідеологія обраності, особливо місії американців, тобто громадян Сполучених Штатів Америки, яким самою долею нібито зумовлено було встановити своє панування над відсталими народами Західної півкулі. Тобто Америка починає позиціонувати себе як країна, яка має домінувати, ну, загалом на всьому американському континенті. Тобто і на північній, і в північній частині американського континенту, і в південній його частині, тобто в Латинській Америці так само, да? Ця теорія була тісно пов'язана з традиційними расовими догматами про перевагу англосаксів і з дуже популярними в той час соціал-дарвіністськими теоріями. Ну, скажу, що от теоретики американського експансіонізму особливо активну роль у пропаганді зіграли, да, от цих ідей. Ну, скажу, що серед от людей, які обґрунтовували необхідність такої політики, був, наприклад, історик Джон Фіске, а також Джон Берджес, відомі представники англосаксонської школи історіографії. Тобто історики так само долучилися до того, що ця теорія, ну, набула свого поширення і пустила міцне коріння у Сполучених Штатах Америки. Ну, а хто ж був практиком американського експансіонізму? Тут кілька слів так само про це скажу. От якраз втілювали в життя ці ідеї ціла низка, ну, політичних діячів, які в тому числі об'єднувалися навколо фігури президента Сполучених Штатів Америки Маккінлі. Ну, наприклад, Джошуа Стронг. Один із ініціаторів програми створення потужного військово-морського флоту
Альфред Мехен, а також група так званих імперіалістів-практиків. Серед них був, до речі, відомий політик Теодор Рузвельт, який, ну, робив в той час активну політичну кар'єру, був великим прибічником Маккінлі, ну і загалом поступово виходив на провідні позиції в республіканській партії. Ну або, наприклад, сенатор Генрі Кебот Лодж, він так само був прибічником цієї теорії. Хоча ці політики, вони активно лобіювали і підтримували цю ідею, сприяли її популяризації, і активна популяризація, як я вже сказав, цієї ідеї починається наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Ну, фактично, для того, щоб реалізовувати вдало цю політику, треба було переконати широкі народні верстви, американське суспільство в тому, що ця активізація зовнішньої політики США, вона просто необхідна. Ну, і фактично можемо сказати, що це робилося в тому числі за допомогою такої пропаганди. А це така дуже красномовна карикатура тих часів. Нагадаю, що першим об'єктом експансії Сполучених Штатів Америки, звісно, була слабіюча іспанська колоніальна імперія. Верніше все, що від неї залишилось станом на кінець 19 століття. На той час Іспанія переживала не найкращі часи. Ви знаєте, що повсякчас в її володіннях, в її колоніях в Америці, а також на Філіппінах, відбувалося повстання. Ну і, звісно, за цією ситуацією дуже активно слідкували, пильно слідкували американські журналісти і політики. От це реакція американського журналу «Хач», верніше «Джадж», да, від 6 лютого 1897 року на події на Кубі, да, які відбувалися в той період. На той час, саме в той період, на Кубі відбувалося чергове повстання місцевого населення, незадоволеного колоніальним пануванням Іспанії. Ну і фактично, задля того, щоб привернути увагу американського суспільства до тих подій, от були популяризувалися такі карикатури, розповсюджувалися, де, як ви бачите, Америка, американський народ постає в образі, ну, традиційному образі Коламбії, да, середобольної жінки, яка симпатизує, да, от маленьким народам Латинської Америки, які страждають від колоніалізму, європейського колоніалізму. Ну, а ці народи, як ви бачите, постають в образі такої дитини, яка тягне свої рученята, да, до Коламбії. Коламбія готова йому допомогти. Але, як ви бачите, дядько Сем, який традиційно особлював, ну, американську владу, американську політичну еліту, економічну еліту, він, як ви бачите, сидить, сидить на такому укріпленні і воліє не звертати на це уваги. Да, він, в нього очі зав'язані, він на це не звертає уваги, але в його розпорядженні є зброя, в його розпорядженні є великі можливості, але він не втручається, да, в ситуацію на Кубі. Для того, щоб... Ну, по-перше, переконати суспільство в необхідності цих заходів активізації зовнішньої політики США, ну, а то для того, щоб схилити все-таки політичні еліти Америки взятися до зброї і, ну, фактично захищати інтереси Сполучених Штатів Америки, воюючи з Іспанією, малювалися такі карикатури. Але були і противники, да, цієї політики, звісно, були політики, які не сприймали цю експансію, вважали, що для Америки було зайвим втручання в ситуацію пов'язану з колоніями Іспанії. Ну, от якраз противники, вони показують інший бік цієї ситуації. Як ви бачите, тут Вільям Маккінлі, відомий прибічник якраз активізації зовнішньої політики США, він постає в образі такого собі офіціанта, який стоїть перед замовником, да, дядьком Семом. Ну, а дядько Сем думає, що йому замовити. Там, ну, а там, як ви бачите, представлені іспанські колонії. Там і Філіппіни, і Порто-Ріко, і, звісно, Куба. Куба, от яку він обирає, що ж йому, зрештою, на чому ж йому зупинитися. Да? На чому ж йому зупинитися. Ну, і фактично противники цього експансіонізму, вони показують, що ж саме дядько Сем і еліти політичні були зацікавлені в цьому. Да, тобто народу це було абсолютно не потрібно, да, оці колоніальні завоювання. Тобто, як ви бачите, з інших ракурсів, да, от подавалася ця ідея експансіонізму. Люди, політики, які її критикували, звісно,
звертали увагу на зацікавленість політичних еліт Америки в тому, щоб розв'язати війну проти Іспанії. Ну, а прибічники, навпаки, хотіли показати, що це було виявлення простого американського народу, який симпатизує іншим американцям, які страждають від європейського колоніалізму. Ну, в окремій лекції по історії міжнародних відносин я вже згадував про іспано-американську війну, яка розпочалася 1898 року. І нагадаю, з чого все почалося. Да? Фактично, оці постійні репресії іспанської колоніальної влади проти кубінського народного визвольного руху, проти визвольного руху філіппінського, вони змушували американців повсякчас там надсилати ноти протесту, де йшлося про те, що Іспанія не дбає про ці народи, які жили на території їх колоній, і фактично, фактично має більше уваги їм приділяти, забезпечувати нормальний рівень життя і так далі, і тому подібне. Ну а для того, щоб краще слідкувати за цією ситуацією і контролювати цю ситуацію, американці направили до берегів Куби свій крейсер-мен. От він зображений на цій світлині. Він направився до берегів найбільшого острову в Карибському архіпелагі, фактично став на рейд у місті Гавана, в місті Гавані, найбільшому місті Куби. Ну і 20 лютого 1898 року цей крейсер несподівано взірвався. На той час на борту крейсера було 260 американців. Звісно, американський уряд відразу ж звинуватив в тому, що це зробили іспанці, що це був терористичний акт, спрямований проти Америки. Іспанці ж відхрещувалися, казали, що ніякого відношення вони до цього вибуху не мають. До цього часу історики сперечаються і наводять різні докази на користь тієї або іншої теорії. От частина істориків вважає, що цей вибух здійснили саме іспанці, які намагалися боротися проти Америки, які якраз негативно були налаштовані проти того, що американці втручаються у внутрішні справи Іспанії. Інша частина істориків вважає, що це американці свідомо взірвали свій власний крейсер для того, щоб отримати хороший привід для розв'язання війни проти Іспанії. Тобто до цього часу ситуація не визначена, і до кінця історики з цією ситуацією не розібралися. Є версія, що вибухівка на крейсер «Мен» була закладена ще до того, як крейсер підійшов до берегів Гавани. Тобто він був закладений ця вибухівка була закладена десь в Америці, перед тим, як крейсер відправився до берегів найбільшого острова Карибського архіпелагу. Ну, але, як би воно не було, зрештою Америка отримала прекрасний привід для того, щоб розв'язати війну проти Іспанії. Цікаво, що, в цілому, ми можемо спостерігати, от станом на початок війни, певний паритет сил. Все-таки ніякої там вирішальної переваги у американців, наприклад, над іспанцями в військовому плані не було. Якщо ви подивитесь російську пресу, яка в той час писала про події, про напружені відносини між Америкою і Іспанією, писала про початок війни, то ви побачите там таку цікаву річ. Тобто російські журналісти в більшості своїй були абсолютно переконані в тому, що Іспанія переможе. Тобто колоніальна імперія з великими традиціями військовими, з цією традицією домінування, от якраз в цьому регіоні, поставить на місце Сполучені Штати Америки, які в той період мало знали в цілому, що вони собою представляють там в військовому плані і так далі, тому подібне. Так що така цікава ситуація. Але цікаво, що коли почалася війна, дуже швидко стало зрозумілим, що американці воюють активно і завзято. Іспанці ж діяли дуже мляво, невпевнено і без ентузіазму. Таке враження, що військові іспанські навіть не хотіли перемагати в цій війні, незважаючи на те, що все-таки втручатися вони мали можливість. Там, як я вже казав, був щонайменше, можемо характеризувати цю ситуацію.
як військовий паритет, в принципі. Да? Але війна дуже швидко закінчилася перемогою Сполучених Штатів Америки. І країни сіли за стіл переговорів. Вони сіли за стіл переговорів в Парижі, там, зрештою, було підписано мирну угоду. От за цією мирною угодою США отримали Філіппіни, заплативши 20 мільйонів доларів в якості компенсації Іспанії, от уявіть собі. Да, тобто начебто перемогли, але компенсацію все одно заплатили. А також остров Порто-Ріко і Гуам. Ну, Гуам дуже важливий з геополітичної точки зору, адже на південніший острів Маріанського архіпелагу, там, якщо розташувати базу військову, то можна було б розширювати, да, свій вплив в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Да? Ну, загалом в басейні Тихого океану. А це була сфера впливу Америки. Америка все більше і більше поглядала в той бік, і частина політичних еліт Америки, вона якраз була націлена на те, щоб розвивати і розширяти там свою експансію. Крім того, Іспанія визнала незалежність Куби. На острові залишилися американські війська. В 1903 році Кубі була нав'язана поправка Плата, так звана, яка надала США право на інтервенцію з метою захисту незалежності Куби. Ну і фактично ця поправка Плата встановила американський контроль над зовнішньою політикою острова, дозволила будувати на території Куби військові бази. Тобто, дивіться, начебто Філіппіни і Куба не стали колоніями Америки, да? Але разом із тим, ну, Америка там фактично встановила свій контроль. Да? І вплив ну, на Філіппінських островах і, звісно, на Кубі Америки був ключовий і дуже помітний. Ну і відбулася анексія Гавайських островів в ході війни. Американський конгрес прийняв поправку про їх приєднання як частини території США. Тобто, зверніть увагу, що Гаваї вони не стали штатом, ще поки що штатом Сполучених Штатів Америки. І фактично Гаваї ще не могли там, не мали права, не були повноцінною федеральною одиницею Сполучених Штатів Америки, вони були територією, да? Яка поки що не могла делегувати своїх представників там, в колегію виборщиків, там, в інші політичні інституції США, але фактично вже стала територією США. Повноцінним штатом Америки Гаваї стануть уже 50-ті роки минулого століття. Ну, скажу, що в цілому оця переможна іспано-американська війна, вона збільшила популярність республіканської адміністрації. І скажу, що ну, республіканська адміністрація зуміла запропонувати цікаву програму. Вони позиціонували її як таку, що буде цікава усім категоріям, соціальним верствам населення. Я хотів би, щоб ви звернули увагу на цей плакат агітаційний. Як ви бачите, тут на цьому плакаті зображений Маккінлі. Він стоїть на золотій монеті. Це золотий стандарт. Республіканці, вони виступали за золотий стандарт, вони виступали за політику протекціонізму. Ну і фактично виступали за дорогі гроші. Да? І вони вважали, позиціонували цей захід як такий, що буде вигідний таким соціальним категоріям, як і солдат, наприклад, військовий, да, як бізнесмен, фермер, висококваліфікований фахівець, да, всі вони там показані на цьому, на цій карикатурі, на цьому плакату, прошу пробачити мене, да, на агітаційному. Відновлення, ну, фактично вони вважали, що за допомогою таких заходів і таких такої політики, фактично Америка досягне процвітання і фактично встановить, розширить свій вплив, продовжуватиме розвиватися як провідна країна в світі. Ну, скажу, що в цій кампанії ну, велику роль відігравав уже Теодор Рузвельт. Він фактично був другою особою в партії на той час. Як ви бачите, в 1896 році, ну, якраз президент Маккінлі був переможцем, так само в 1900 році так само він переміг. От на цій електоральній карті це чітко видно. Зверніть увагу, в яких штатах перемогли республіканці, в яких штатах переміг Маккінлі. Зверніть увагу, що в цілому більша частина населення проголосувала за Маккінлі 52% проти 46%, які віддали свої голоси за Брайана, демократичного кандидата від демократичної партії.
А колеги виборщиків, бачите, розподілила свої голоси в такій пропорції: 65 проти 35. Тобто за Маккінлі колегія виборщиків більш послідовніше проголосувала, навіть ніж просте населення Америки. Традиційно, як ви бачите, демократи перемогли в Південних Штатах, Південно-Східних, да? В Техасі, в Колорадо, в Монтані, Айдахо і Неваді. Да? Республіканці перемогли в більш населених штатах Північного Сходу, прошу пробачити мене, в Північних Штатах, в Центральних Штатах, ну а також в Каліфорнії, а також в Орегоні, в Вашингтоні, це той штат, що розташований на північному заході країни. От можемо сказати, що республіканці переконливо перемогли. Ну і фактично Маккінлі залишився президентом на другий срок, на другий термін і продовжував керувати країною. Але дуже трагічно склалася доля Маккінлі. 6 вересня 1901 року анархіст Леон Чоугаш, я вже неодноразово згадував анархістів, да, саме анархісти вбили французького президента. Далі я вам буду розповідати про різні сюжети історії Італії. Ви побачите, що там так само анархісти вбили короля Італії. Ну, про це я дещо пізніше вам розповім. Так от, Леон Чоугаш, представник якраз анархістського руху, здійснив напад на президента Маккінлі. Це якраз гравюра, яка зобразила цю подію, малюнок 1905 року. Ну, внаслідок цього замаху на життя президент загинув, а це Леон Чоугаш. Це фотографія, знята на наступний день після вбивства. Чоугаша було засуджено, винесено йому смертельний вирок. Ну, а Маккінлі, фактично, після смерті Маккінлі, згідно Конституції США, ви знаєте, що влада мала перейти віце-президенту. Тобто політику, який займав друге місце, в другу позицію в правлячій партії. А це був Теодор Рузвельт. Це Теодор Рузвельт. Так? Теодор Рузвельт, який так само, як і Маккінлі, був великим прибічником активної зовнішньої політики США. Фактично, незважаючи на це, в 1906 році він здобув Нобелівську премію миру. Да? А суть політики Теодора Рузвельта полягала в тому, що він відкинув висунуту популістами і підхоплену радикальними реформаторами на початку ХХ століття ідею розпуску трестів. Тобто він почав загравати з середнім класом Америки, крім того, що виступав послідовно за активізацію зовнішньої політики США. Він стверджував, що трести представляють собою закономірний результат вільної конкуренції, неминучість. Да? Ну і він казав про те, що держава не має руйнувати трести, а має регулювати їхню діяльність, обмежувати ті трести, які, ну, поводили себе на ринку, грали не за правилами, а заохочувати тих, хто, ну, грав за законом, да, скажімо так. Тобто він чітко розділяв певні погані трести і хороші трести, такі, які, ну, мають право на існування. Приблизно така позиція. Ну, звісно, фактично не висловлювати свою позицію щодо трестів в той період будь-який політик просто не міг. Це було ключове і дуже важливе питання для всіх американців і, звісно, в першу чергу для середнього класу, який дуже страждав від обмеження можливостей, від обмеження можливостей на ринку. Да? Ну, і монополії фактично були незадоволені засиллями монополії у Сполучених Штатах Америки. Ну і скажу, що Теодор Рузвельт от зумів переконати все-таки американців в тому, що він є прибічником того, що він може, що він обмежить діяльність трестів. Да, це зіграло свою роль в тому, що його буде обрано на наступних президентських виборах. Тобто перший свій термін він був на посаді президента після того, як загинув Маккінлі. Тобто він фактично став президентом
ну, не в результаті виборів, та не в результаті виборів президентських, напрям, ну, безпосередньо, та, не в результаті президентських виборів, а після того, як загинув, та, от, фактично, президент. Ну, а потім друге його вже обрали на голосування, та, президентом США. В чому ж полягала зовнішня політика Сполучених Штатів Америки в період президентства Теодора Рузвельта? Ну, по-перше, Америка все більше і більше заявляла про необхідність активізувати свою політику на Далекому Сході, а саме в Китаї. Америка в цей період активно виступає за принцип відкритих дверей і рівних можливостей в Китаї. І цю концепцію вони виклали у вересні 1899 року в нотах державного секретаря США Хея, так звана нота Хея. Ця нота була направлена Великобританії, Німеччині, Франції, Росії, Японії, тобто всім тим країнам, які мали свої інтереси на Далекому Сході. Фактично, Америка в такий спосіб, вона намагалася втрутитись за боротьбу за вплив на ринку Китаю. Ну і крім того, Америка все активніше себе позиціонувала в якості домінуючої сили в західній півкулі. Нагадаю, що на той час в Латинській Америці дуже сильними були позиції британського і німецького капіталу, але Америка продовжувала нарощувати там свій вплив. От 1904 року президент Теодор Рузвельт заявив, що США не тільки мають намір взяти на себе відповідальність за врегулювання будь-яких суперечок між країнами Латинської Америки і європейськими країнами, але і в разі хронічних заворушень в будь-якій латиноамериканській країні мають взяти на себе міжнародні поліцейські функції. Да? Це так звана політика великого кийка. Політика великого кийка. Тобто Америка взяла на себе функції такого міжнародного поліцейського, щоб, яка полягала в тому, що Америка могла втрутитись в внутрішню ситуацію в будь-якій латиноамериканській країні для того, щоб навести там лад і або часто густо під цим приводом Америка фактично відстоювала власні свої інтереси. Як же реалізовувалася ця політика великого кийка? В чому вона полягала? Ну, цікаво, що в 1903 році ця політика великого кийка дуже яскраво проявилася в ситуації навколо Панами. Цікаво, що до 1903 року Панама була територією Колумбії. Ну, я думаю, що вам це відомо. Але цікаво, що, ну, на той час на півночі Колумбії, ну, були політичні сили, які послідовно виступали за відділення від Колумбії. От Америка, вона поглядала в бік цих сепаратистів і фактично, ну, звісно, слідкувала за цією ситуацією. І потрібний час вона підтримала ці, потрібний для себе час, вона підтримала ці сепаратистські рухи собі, так би мовити, на користь. Як же це відбулося? Справа в тому, що, ну, Америка давно планувала побудувати в Панамі на території, ну, тоді це північна частина Колумбії, канал. Я думаю, що відома вам історія. Для Америки це було дуже важливо. Тому що, ну, по-перше, це було цікаво з точки зору військово-стратегічного. Да? Чому? Тому що, ну, мати можливість там перекинути свій флот з Атлантичного в Тихий океан для захисту там своїх інтересів, це для Америки було дуже важливо. Крім того, в торгівельних цілях, знаєте, що для того, щоб поєднати, ну, наприклад, для того, щоб направити там, ну, якісь товари, да, зі східного узбережжя США, ну, наприклад, на західне, да, морем, треба оплити, ну, навколо всього американського континенту через Магеллану протоку, фактично в Тихий океан, до, безпосередньо до Тихоокеанського узбережжя США. Якщо побудувати цей канал, то цей шлях, да, навколо Америки, тобто шлях від східного узбережжя США до західного, він суттєво скорочувався. Отже, США була дуже зацікавлена побудувати там цей канал. Відповідний навіть був договір, підписаний з Колумбією, для того, щоб Америка все-таки розпочала там будівництво. Але ця угода не була ратифікована Сенатом Колумбії. Ну і скажу, що після того, як це сталося, Америка підтримала сепаратистів в Панамі,
Панама була проголошена незалежною державою, і уряд цієї молодої країни вже надав право Америці, зрештою, побудувати цей канал. До чого Америка так прагнула, да, і зрештою, завдяки цьому Америка і реалізує цей дуже важливий для себе інфраструктурний проєкт. Ну а що ж далі? Які ще приклади цієї політики великого кийка? Ну, по-перше, це ще одна така, такий цікавий факт. Це вторгнення американських військ на територію, наприклад, Домініканської республіки, Гаїті, Гондураса, Нікарагуа. Там висаджувалися американські війська для того, щоб підтримувати режими, які симпатизували США, які були лояльні до США, часто густо саме це все виливалося. Але привід був завжди такий благий. Да? Тобто ми вводимо свої війська для того, щоб навести лад, підтримати, захистити населення від військових, да, від якихось там терористичних режимів там, і так далі, тому подібне. Фактично все це було лише приводом. Америка такий спосіб захищала свої інтереси. А це карикатура на політику великого кийка. Як ви бачите, тут Теодор Рузвельт іде з великим кийком по Карибському морю, фактично тягнучи за собою американські кораблі, ну і фактично відстоює американські інтереси за допомогою військової сили. Да? Це якраз така дуже показова карикатура. Ну, але така політика Рузвельта, його загравання з середнім класом, його така антимонополістична риторика, да, а також його зовнішня політика активна, вона знайшла підтримку і симпатії американців. І в 1904 році Рузвельт без особливих проблем переміг на виборах. Зверніть увагу, що аж 58% населення, 56, прошу, пробачте мене, да, підтримали Теодора Рузвельта на виборах. Ну, а колегія виборщиків більш переконлива, да, була у своєму прагненні зробити президентом кандидата від республіканської партії. Зверніть увагу, що Паркер, кандидат від демократів, він переміг на Південних Штатах традиційних для демократів, таких лояльних до демократів в Штатах. В Техасі також перемогли демократи. Да? Ну, але в більшості штатів, зверніть увагу, в тому числі в Центральних Штатах, там, де демократи так само часто збирали свої голоси, все-таки перемогли республіканці. Республіканці перемогли і на Західних Штатах, і в традиційних для себе, лояльних до себе штатах, північно-східних. Ну, це якраз мапа, це дуже гарно ілюструє. Яку ж політику реалізовував Теодор Рузвельт? Да, в чому ж вона полягала? Да, в чому її була суть? Да? Ну, по-перше, за правління Теодора Рузвельта було порушено низка судових процесів проти великих монополій. Тобто, все-таки Теодор Рузвельт здійснював, виконував свої обіцянки, скажімо так. Да, в 1906 році було введено в дію закон Хамберн. Цей закон розширив повноваження міжштатової торгової комісії, надавши їй право встановлювати максимальний рівень залізничних тарифів. Регулюючи цю сферу, фактично держава тепер надавала можливість все-таки дрібним виробникам, там, фермерам скористатися послугами залізничного транспорту для перевезення там, своєї продукції і для того, щоб хоч якось мати можливість конкурувати з цими прикупниками, посередниками, там, які скуповували за безцінь сільськогосподарську продукцію. Да? В 1906 році було прийнято закон про контроль федеральної влади над підприємствами великих фірм з виготовлення продукції харчування і ліків. Тобто держава почала регулювати цю сферу. Да? Крім того, саме за часів Теодора Рузвельта держава почала регулювати ще одну дуже важливу сферу. Це фактично держава взялася захищати природні багатства країни. Було створено фонд громадських земель, який передбачав охорону держави за цими державними землями. Було створено перші національні парки в період президентства Рузвельта. Ну, скажу, що також були ініційовані заходи по іригації засушливих районів та
ну, на заході країни, в першу чергу. Да? Ну, але, незважаючи да, на ці заходи, які в цілому ну, могли задовільнити частину середнього класу, все одно в Америці в цей період розвивається робітничий рух. Робітники, так як і в інших країнах західної цивілізації, в принципі, були тією соціальною категорією США, яка була найменш захищена. Да? І тому не випадково, що робітничий рух в цей період активно організовується, да, створює свої інституції. Ну, по-перше, от був створений оцей, які напрями боротьби, да, за свої соціальні права були у робітників. Це, звісно, страйковий рух, вони організовували страйки, організовували свої профспілки. Ну, і почали з'являтися перші соціалістичні організації в Америці в цей період. Верніше, вони продовжували існувати, да, вони до цього були в Америці. Я у вас для попередньої лекції якраз про це вам розповідав. Ну, якщо говорити про профспілковий рух, то так само, як і в інших країнах Заходу, в Америці було два напряма, да, от, профспілкового руху. Перше – це Американська Федерація Праці. Вона представляла інтереси все-таки кваліфікованих робітників. Вона взяла на озброєння політичні методи боротьби. Тобто без там, організації там, якихось страйків, забастовок, там, революції і так далі. А ще були індустріальні робочі світу. Це, вони були створені в 1905 році. Вона, ця організація об'єднувала всі групи робітників, в тому числі некваліфікованих або малокваліфікованих робітників. І при цьому незалежно від їхньої національної або расової приналежності. Тобто вони не випадково не називалися індустріальні робочі світу. Да? Така більш інтернаціональна, да, організація. А от якраз ця організація була більш лівою, більш радикальною. Да? Вона орієнтувалася на те, щоб підготувати проведення загальнонаціонального, да, загальноекономічного страйку і за допомогою цього відстоювати свої інтереси. Але цікаво, що часто густо ці страйки, вони придовжувалися із застосуванням сили. Робітничі страйки розганялися, да, ну, а робітниками часто густо ніхто й не церемонився. Фактично, от, внаслідок страйку шахтарів, наприклад, да, в Ладлоу, це штат Колорадо, от зверніть увагу, скільки робітників загинуло. Оце вся траурна церемонія, ця вся траурна шеренга, да, фактично це все, зверніть увагу, якраз похорони тих робітників, які загинули внаслідок придушення цього страйку. Це 1914 рік, це вже період Першої світової війни. Як ви бачите, з такими радикальними робітниками, ну, влада Америки, вона особливо не церемонилась. Але, тим не менш, робітники продовжували організовуватися, в тому числі в політичні організації. Саме на початку 20-го століття була створена і Соціалістична партія Америки. От, як ви бачите, очолив її Юджин Дебс, один із, ну, він був лідером, да, тривалий час цієї партії. Цікаво, що він був також членом індустріальних робітників світу цієї організації, він був пов'язаний з профспілками американськими. Ну і скажу, що ця організація, Соціалістична партія, на початку 20-го століття утворилася шляхом об'єднання частини організації, що відкололося від Соціалістичної робочої партії і Соціал-демократичної партії, які були створені ще наприкінці 19 століття. Про це я вам розповідав у минулій лекції. Ну, скажу, що ця Соціалістична партія Америки, вона не була однорідною в ідеологічному плані, і там ми можемо чітко виділити два напрями, два течії, ну, або два крила цієї партії. От, ну, почну характеризувати цю партію з правого крила. От якраз праве крило Соціалістичної партії, воно пропагувало програму поступового мирного переходу країни, тобто від капіталістичного суспільства до соціалістичного, ну, фактично шляхом політичної боротьби, шляхом виборів, да, участі в виборах, шляхом делегацій своїх представників у основні політичні інституції країни, ну і ліве крило. Воно якраз ця організація, ну, скажу, що виступала за те, що ну, з робітникам треба діяти більш рішуче, ну, боротися за владу і боротися, да, за свої права не тільки політичним шляхом, але й застосуванням там страйкового руху, шляхом участі в протестних акціях і так далі, тому подібне. Ну, ця
ліве крило, воно мало такий сектантсько-догматичний характер. Так характеризують історики, переважно це крило. Воно не мало серйозного впливу. Ну і скажу, що в цілому соціалістичні партії домінували праві, да, от станом на початок ХХ століття. Але далеко не тільки соціалістичні організації в цей період у США з'являються. Фактично дуже багато значні соціальні групи були незадоволені станом речей у політичній сфері країни. І ці соціальні верстви активно критикували політичні реалії США. Скажу, що в цей період з'являються організації, які послідовно критикували зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. Не лише соціально-економічне становище в країні, але і політичний режим, да? І зовнішню політику, да, в першу чергу. От, наприклад, в цей період створюється антиімперіалістична ліга. Активним учасником, членом цієї організації був відомий письменник і журналіст американський Марк Твен. Тут він якраз показаний на цьому слайді. Він був великим противником колоніальної експансії США, вважав, що Америка не має брати участь у цих процесах. Скажу, що ця організація вона розгорнула широку кампанію протесту проти американської інтервенції, наприклад, на Філіппіни. Вона влаштовувала масові мітинги, збирала підписи, петиції протесту, поширювала брошури, памфлети, які критикували цю активну зовнішню політику США. І інші організації в цей період створювались. Наприклад, відома організація «Розгрібачі бруду» або «Макрейкери». Серед учасників цього групу були такі відомі особистості, як Лінкольн Стеферс, Аїда Тарбел, Густав Майерс, Томас Лаусон, Ептон Сінклер. От, за що виступала ця організація? Да, чому вона так називалася? Ну і коли я почну характеризувати цілі і завдання цієї організації, ви зрозумієте, чому вони так називалися, да, «Розгрібачі бруду». Оця організація, вона виступала, по-перше, вона організовувала таку так само інформаційну кампанію проти зловживання трестів. Ви знаєте, що політика Америки в той період не могла похизуватися відсутністю корупції в вищих ешелонах влади. Трести активно лобіювали свої інтереси за допомогою політиків різних, да. Тому саме проти цих практик були націлені дії розгрібачів бруду. Вони виступали проти засилля монополій в різних сферах життя суспільства, проти корупції, закликали усі органи федеральної і місцевої влади боротися проти цих практик. Вони активно шукали факти оцих зловживань, там, корупційних схем, а потім викладали детально у пресі, у своїх інформаційних органах якраз оці факти. Крім того, в цей період набула розповсюдження інша організація, так само демократичного спрямування. Це реформаторський рух, і представляв Лафаєт Маріон. Це політичний діяч, дуже відомий. Дуже відомий юрист і член Палати представників Конгресу від Республіканської партії. Він так само був дуже відомим губернатором штату Вісконсин, сенатором був у 1906 році. І, як ви бачите, серед політиків було дуже багато людей, скептично налаштованих до політичних реалій США. Тобто були такі, які відкрито виступали проти корупції, проти зловживань у політиці. От якраз Лафаєт Маріон, він виступав за обмеження монополістичних практик. Він виступав за надання народу широких прав у соціальній сфері, за демократизацію політичної системи, за те, щоб ця система була більш прозоро, відкрита. Ну і фактично Лафаєт Маріон, його так само можна характеризувати як представника такої ліберальної опозиції, да, скажімо так, ліберальної опозиції. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття набув свого поширення і суфражистський рух. Я вже на прикладі інших країн західної цивілізації про цей рух розповідав. Суфражистки – це, ви знаєте, рух жінок за
надання за забезпечення жінкам виборчих прав. Виступав, ну, але в цілому можемо сказати, що цілі все-таки суфражистського руху не обмежувалися лише тільки наданням цих політичних прав. Вони виступали проти дискримінації жінок в політичній сфері, в економічному житті. Вони вважали за можливе вести боротьбу, застосовуючи радикальні акції, протести там і так далі, тому подібне. От яскравою представницею суфражистського руху американського була Джейн Адамс, американська і соціолог, і філософ. До речі, вона була лауреатом Нобелівської премії миру 1931 року. Ну, скажу, що ця жінка, ну, війшла в історію як один із фундаторів суфражистського руху в Америці, лідер, да, цього руху. Разом зі своєю подругою Стар вони організували в Чикаго дитячі ясла, бібліотеку, гімнастичний зал для жінок, палітурну майстерню, комунальну кухню, художню студію, музей праці для молодих робітниць. Тобто, зверніть увагу, що тут, ну, не обмежувалася їхня діяльність лише забезпеченням політичних прав жінкам. Да? Тобто ця організація, вона виступала за те, щоб забезпечити соціальну підтримку жінкам. Адже жінка, ну, наприклад, яка працювала, ну, фактично її досуг не був забезпечений. Да? От, ну, нічим. Фактично можливості для жінки були, обмежувалися лише там будинком і роботою, якщо вона в неї була. Да? Ну, жінка, яка, наприклад, доглядала дитину, ну, фактично була повністю обмежена в своїй діяльності, там, залишити дитину у яслі там, або в дитячі садки, ну, таких можливостей було небагато. Тому, як ви бачите, діяльність Джеймс Адамс була націлена на соціальну підтримку жінок, в тому числі, того, щоб забезпечити активнішу позицію жінок і в політичній сфері, і в соціальній сфері, і так далі, і тому подібне. Ну, і в цілому можемо сказати, що суфражистки в цей період розгорнули дуже активну діяльність. Як ви бачите, от їхня діяльність полягала в організації таких акцій. Ну, як ви бачите, це пікет біля Білого дому 1917 року, де жінки вимагають для себе права голосу. Да? Тобто вони виступають за те, щоб їм надали право голосувати. Ну, на цих якраз в цих гаслах якраз це і показано. Ну, а загалом жінки в цей період, як бачите, працюють активно, да? От дівчата, які доставляють лід в офіси, да, от американських, да, різних фірм, це 1918 рік, жінки займають все активнішу позицію, да, і соціально, і політично. Ну і суфражистки, ці суфражистські організації були тими організаціями, активно, ну, організовували діяльність цього, направляли діяльність цього руху. Ну, великою проблемою для Америки в цей період була проблема дискримінації, расової дискримінації. Значно, що незважаючи на те, що, ну, рабство було скасовано, да, і після цього пройшло вже тривалий час, все-таки в багатьох американських штатах діяла сегрегація. Я розповідав минулого разу, чому це проявлялося, як це було. Ну, якраз в цей період набуває поширення рух Ніагара, організований в 1905 році, і її лідер, як ви бачите, показаний на цьому слайді, це Вільям Дюбуа. В чому полягала ідеологія цієї організації? Ну, по-перше, ця ідеологія полягала в тому, що, ну, Дюбуа пропагував активно, його прибічники, да, пропагували те, що серед чорношкірого кольорового населення Сполучених Штатів Америки є певна частина, це 10% талановитих людей, які це так звана, ну, негритянська інтелігенція, яка має взяти на себе функцію, ну, сприяти піднесенню культурного рівня в цілому кольорового населення і в такий спосіб сприяти, ну, тому, що кольорове населення більш ефективно буде відстоювати свої права, боротися за проти цих несправедливих законів і так далі, і тому подібне. Ну, але оці 10% мають виконати таку направляючу керівну функцію, да, в цьому руху. Була інша організація з схожими цілями,
Це Національна асоціація сприяння прогресу кольоровому населення. Вона була створена дещо пізніше, в 1909 році. І основним полем діяльності цієї організації стали якраз суди, да, американські, де ця організація намагалася відстоювати права чорношкірого населення, кольорового населення США. Ну і яскравим представником цієї організації, лідером був Роберт Вільямс, от він перед вами, він президентом був цієї асоціації. Ну і скажу, що ну, ви знаєте, що в Америці прецедентне право, і фактично виграний суд – це гарна можливість для забезпечення певного закону, да, який би гарантував права кольоровому населенню. Саме через суди і діла ця організація, ну і Роберт Франклін Вільямс, він був відомим юристом, людиною, яка була підкована, да, в цьому, ну, яка зуміла об'єднати навколо себе однодумців, які от захищали права чорношкірого населення Америки. Які можна, чи мали результати оця боротьба чисельних оцих організацій за розширення демократичних прав і свобод в Америці? Так, певні результати були. Щоб це проілюструвати, зверніть увагу на цей слайд. От внаслідок цієї боротьби в Конституції 16 штатів було введено положення про право виборців на законодавчу ініціативу і на референдум. Це дуже важлива річ. Це розширення демократії США. Стало загальною нормою таємне голосування на виборах. До того на місцевих виборах часто густо практикували ну, нетаємне голосування, яке давало можливість адміністрації, наприклад, там, владі контролювати, як той або інший виборець голосує. Широке поширення в країні набула система первинних виборів праймеріс. Праймеріс – це вибори всередині партії. Праймеріс – це фактично так само демократичний інститут, можемо так сказати, це повноцінні наразі вибори у США. Ну, фактично, праймеріс – це практика, коли партія визначається в демократичний спосіб, спосіб виборів з кандидатами, хто піде там, наприклад, у сенатори, хто піде, зрештою, президенти від тієї або іншої партії. Тобто праймеріс – це така демократична традиція, демократична практика, і тепер вона була законодавча закріплена, як необхідна. Якщо партія не проводила праймеріс, ну, фактично, вона могла бути дискваліфікована там на виборах, наприклад. Да? Ну, і скажу, що ця політика праймеріс, вона, ну, сприяла тому, що ця система басизму в партіях, да, партійна машина, ця система, вона поступово руйнувалася. Да? І оті старі політики, які були мали величезний вплив, там, і не давали можливості там іншим політикам боротися за владу в партіях, там, крім того, там, різним олігархам, фінансовим групам, промисловим групам лобіювати свої інтереси всередині партії. Ну, фактично, оця система праймеріс, вона поступово, ну, руйнувала цю усталену систему в Америці. Тобто, певні результати демократизації, певні результати оцих діяльності оцих демократичних організацій все-таки були. Поступово політична система, модель США, вона еволюціонувала в бік демократизму. Да? Ну, давайте подивимось, як же змінилися настрої американців от, в 1908 році, за кого ж вони голосували. Да? Ну, скажу, що, як ви бачите, і на цих виборах так само перемогли республіканці. Теодор Рузвельт не висував свою кандидатуру на посаду президента на початку 20-го століття, тобто в 1908 року. Він вирішив підтримати свого друга Тафта на цих виборах. Ну і зверніть увагу, що республіканці і цього разу перемогли. Тафт переміг, як і в цілому, на голосуванні. Ну, як показує статистика, да? Більша частина населення, 52%, віддали за нього голоси свої. А колегія виборщиків підтримала його 66% голосів, тобто переконливо перемога. І багато в чому от в перемозі, велику роль в перемозі Тафта відіграв Теодор Рузвельт. Ставши президентом, він взяв курс на продовження реформ, але в обох партіях посилилося розмежування між лібералами і консерваторами. Активізували свої дії в цей період радикальні течії. Ну і цікаво, що в республіканській партії виникла нова опозиційна група, що сформувалася в 1911 році, національно-прогресистську
прогресивну, прошу пробачити мене, республіканську лігу. Тобто республіканська партія вже після 3 років перебування при владі Тафта розкололася. Ну, цікаво, що причиною цьому стали розбіжності Вільяма Тафта і впливового політика, республіканця, да, колишнього президента США Теодора Рузвельта. Тобто вони остаточно побили горщики. От якраз боротьба між цими двома кандидатами відбувається на цій карикатурі. Так, от журналісти бачили цю боротьбу. Ну, зверніть увагу, що Тафт і Рузвельт борються за владу, борються між собою, за домінування в партії. Ну, а дядя Сем пильно спостерігає за цією боротьбою і не втручається. Да, це карикатура 1912 року. Так карикатуристи бачили цю боротьбу всередині республіканської партії. Яку ж програму висунули прогресисти в 1912 році? Чим вона відрізнялася від республіканської, да, от, платформи в цей період? Ну, по-перше, вони виступали за більш послідовне регулювання діяльності трестів. Тобто Рузвельт вважав, що Тафт недостатньо втручається в цю ситуацію, потикає трестам там, і так далі, тому подібне. Крім того, прогресисти виступали за те, щоб ввести 8-годинний робочий день, який так і не був закріплений на загальнонаціональному рівні. Вони виступали за такі соціальні ініціативи, як заборона дитячої праці, заохочення фермерських кооперативів. Ну, скажу, що там вони виступали так само за надання сільськогосподарських кредитів. Вони висували широку програму політичної демократизації, надання виборчих прав жінкам, введення системи первинних виборів, ну і багато-багато таких інших демократичних інститутів. Тобто їхня програма була націлена на те, щоб ці реформи, які були ініційовані, в принципі, Тафт, були ініційовані ще Теодором Рузвельтом і, в принципі, продовжувалися Тафтом, Вони проводились більш жваво і мали більш глибокий характер. А що ж запропонували в 1912 році демократи? Да, яку ж програму вони запропонували? От в умовах, коли республіканці розкололися і фактично два кандидати було висунуті від республіканців, да, станом на 1912 рік. От демократи, вони протиставляли оці рузвельтовські концепції регулювання трестів доктрину розпуску трестів, да, і розумного регулювання вільної конкуренції. Оцю ідею особлював Вудро Вільсон, кандидат від Демократичної партії, я думаю, що відомий вам політик. Великий бізнес, який використовує законні методи збільшення ефективності виробництва, гідний усілякого заохочення і підтримки громадської. Такі як корпорації, що виникли в результаті махінацій різних, там, мають переслідуватися. Тобто дуже схожу концепцію свого часу, в принципі, висував і Теодор Рузвельт, але, як ви бачите, ну, Вільсон був більш радикальніший в своїх поглядах. Він казав про те, що трести загалом треба, ну, розпускати. Да? І компанії, схильні до монополізації, ну, мають припинити свою діяльність. Приблизно так. Ну і зверніть увагу, що ж вилився оцей розкол республіканців. Зверніть увагу, що вони дістали, напевно, найболючішої поразки за всю історію цього протистояння між демократами і республіканцями. Зверніть увагу, що фактично в більшості штатів, приважній більшості штатів перемогли демократи, переміг Вудро Вільсон. Причому, ну, якщо подивитися і проаналізувати ситуацію, зверніть увагу, що в цілому, ну, от за Рузвельта і Тафта, як ви бачите, проголосували десь приблизно 50% населення. Ну, якщо порахувати, да, якщо додати оці 27,5%, які проголосували за Рузвельта і 23% за Тафта, да, проти 42%, які проголосували за Рузвельта, за Вудро Вільсона. Да, тобто, така цікава ситуація. Ну і зверніть увагу, що колегія виборщиків все-таки віддала перевагу кандидату від Демократичної партії, який переміг у більшості штатах. Зверніть увагу, тут якби було абсолютне домінування демократів. І зверніть увагу, що Теодор Рузвельт, який представляв прогресистську партію, прогресивну партію, переміг у Каліфорнії, Вашингтоні і деяких інших штатах. Ну, а фактично Тафт зумів перемогти лише в двох штатах.
зверніть увагу на таку цікаву статистику. В інших же штатах домінував Вудро Вільсон, він переміг. Ну, яку ж політику почав реалізовувати Вудро Вільсон, сформувавши свою адміністрацію і ставши президентом уже в 1913 році? Ну, по-перше, от вже з самого початку президентства Вудро Вільсона набула чинності 16-та поправка до Конституції США, що запроваджувала для всього населення країни прогресивний податок. Тобто, чим більше ти заробляв, тим більше ти мав сплачувати до державної скарбниці. Прийнятий закон про встановлення прогресивного податку обкладення. Да? Фактично цей закон став революційним. Да? До того в Сполучених Штатах Америки нічого подібного не було. І, звісно, проти цього закону, цей закон був націлений в першу чергу проти тих от олігархів, які тепер змушували платити більше податків. Да? В травні 1913 року вступила в силу 17-та поправка до Конституції. Сенатори Федерального Конгресу стали вибирати не законодавчими зборами штатів, як це було раніше, а шляхом прямого голосування виборців. Тобто Конституція США гарантувала більш демократичний процес обрання сенаторів Федерального Конгресу. Тепер їх вже обирали. Да? Був прийнятий також тарифний біль, який передбачав зниження протекціоністських мит на ввезення іноземних товарів. Тобто поступово США відходили від цієї республіканської доктрини протекціонізму, яку послідовно, пам'ятаєте, ще Маккінлі висував, потім підтримував Рузвельт, да, інші республіканські кандидати. Тепер за Вільсона поступово Америка приходила до політики фрітрейдерства. Саме в 1913 році почала функціонувати Федеральна резервна система США, тобто окрема інституція, яка регулювала от фінансову систему країни. І чи здійснив свої обіцянки Вудро Вільсон? Чи справді він почав боротися з трестами? Давайте подивимось. Все-таки певні антитрестові закони були прийняті. По-перше, був прийнятий закон Клейтона, який передбачав введення додаткових заходів заборони монополістичної практики великих фірм, заборонялося продавати свою продукцію різним покупцям за неоднаковою ціною. Це дуже важливий закон, який так само був націлений проти монополій, які активно лобіювали свої інтереси і часто густо, розправляючись з конкурентами, використовували таку нечесну гру на ринку. Крім того, заборонялася широко поширена у США в ті часи система перехресного директорату, за допомогою якої невелика група фінансових магнатів тримала під своїм контролем сотні промислових і фінансових об'єднань. Тепер ця система руйнувалася. Тепер фактично крупний капітал змушений був, фактично діяти в рамках цього закону. Да, він не міг створювати такі величезні об'єднання фінансово-промислові. Ну і фактично так само цей закон був націлений проти оцих трестів, да, які домінували в економіці США впродовж тривалого періоду. В жовтні 1914 року була створена Федеральна торгівельну комісію і пропонувалося за законом виявити всі випадки монополістичної практики великих корпорацій, розслідувати їх, а потім передавати в судові органи для прийняття рішення. Це так само була важлива інституція, яка мала виконувати важливі функції, фактично контролю за діяльністю трестів і монополій. Тобто все-таки свої обіцянки Вудро Вільсон намагався здійснювати, хоча, звісно, всі ці інститути все одно не завжди впоралися з оцими акулами, да, фінансовими акулами, США, олігархами, які продовжували користуватися величезним впливом в Україні. Цікаво, що Вудро Вільсон, звісно, реалізовував і соціальну політику. По-перше, нагадаю, що демократи свого часу обіцяли там великі соціальні реформи. Що вдалося зробити, да, в адміністрації Вудро Вільсона? По-перше, було обмежено застосування дитячої праці. Да, це те, що обіцяв президент, верніше тоді ще кандидат в президенти. Було встановлено 8-годинний робочий день на залізниці. Це теж дуже важливо було, тобто перший крок для забезпечення 8-годинного робочого дня
створено систему компенсацій при ушкодженні на виробництві для робочих, тобто ще така була соціальна гарантія забезпечена. В 1914 році Конгрес прийняв закон про агротехнічну допомогу фермерам і про створення мережі сільськогосподарських агентів на місцях, які мали допомагати фермерам, допомагати їм забезпечувати своє господарство, всіляко сприяти їм, так? Тобто підтримувати такі незахищені соціальні верстви суспільства. Це так само така соціальна ініціатива важлива. В 1916 році було прийнято кредитний акт, систему державних і акціонерних земельних банків, які отримали право надавати фермерам іпотечні кредити для збільшення термінів повернення боргу та скорочення відсоткових ставок. Тобто це дешеві кредити, які фермери могли використовувати на купівлю, наприклад, там собі обладнання, там тих же самих розширення свого господарства, там купівлю додаткової землі, або, наприклад, для купівлі там якоїсь сільськогосподарської машини. Це карикатура на політику адміністрації Вільсона. Скажу, що в цій карикатурі дуже чітко видно такий послідовний натяк на те, що ці ініціативи, соціальні ініціативи, а також антитрестові ініціативи, начебто руйнують економіку Сполучених Штатів Америки. На цій карикатурі це дуже чітко простежується. Скажу, що ви знаєте, що в 1914 році починається Перша світова війна, Америка зберігає нейтралітет спочатку, в цьому конфлікті. Скажу, що Перша світова війна і початок дуже позитивно вплинув на економіку країни. По-перше, військові замовлення. Причому Америка надавала виконувала ці військові замовлення як для країн Тройського Союзу, так і для країн Антанти. Військові закупівлі Антанти, вони оцінювалися десь приблизно 3-5 мільярдів доларів, це величезні суми. Частина золотих запасів європейських країн, вони просто прикочували в американські банки в цей період завдяки цьому. В 1916 році золотий запас США склав десь приблизно 2,7 мільярди доларів. Тобто це на той час це третина всього світового. Уявіть собі, наскільки збагатилася Америка в період з 1914 до 1917 року. З країни-боржника, якою вона була до війни, вона перетворилася в державу-кредитора. За роки війни капіталовкладення США за кордоном зросли з 3,5 мільярдів доларів до 6,5 мільярдів. Тобто майже вдвічі зросли. Тобто серйозно ці показники всі зросли, що ілюструвало зростання економіки США. В роки нейтралітету державне регулювання в економічній сфері значно розширилось. Тобто держава починає більше впливати на економіку. Я показував ту карикатуру, і, звісно, багато американців були незадоволені цими практиками. Тим не менш, ці практики продовжувалися. Скажу, що за ці роки нейтралітету відбулося зміцнення міжнародного статусу США. США скористалися тим, що європейські суперники США брали участь у війні. Звісно, американський капітал поширив свій вплив в Латинській Америці в цей період, витісняючи німецький капітал, британський капітал. З 1913 по 1920 роки торгівля США з країнами цього регіону зросла десь приблизно в 4 рази. Тобто Америка перетворилася на домінуючу силу загалом в західній півкулі, економічну силу, скажімо так. Не обмежуючи економічну експансію, США направили лінкори, солдат, морську піхоту на Гаїті в цей період, Домініканську республіку, на Кубу і в Мексику, підтримуючи різні політичні сили, які були лояльні до Вашингтону. Менш успішно розвивалася економічна експансія на Далекому Сході, в басейні Тихого океану. Тут США стикнулося дуже серйозною протидією Японії. Тут був серйозний конкурент. Але, тим не менш, в цьому регіоні США поступово нарощують свої сили. Тобто поступово США перетворюється на таку важливу силу в регіоні. Як змінилася соціальна політика США в роки війни? Тут кілька слів по це теж скажу.
А в 1915 році було впроваджено закон Лафалета. Він поліпшив умови праці 150 тисяч моряків торгового флоту для забезпечення безперебійних поставок в Європу. Знаєте, що тоді це було справою небезпечною, тому що ну, не кожен наважувався йти працювати, да, цей торгівельний флот, тому що ну, німецькі підлодки вони на той час активно курсували Атлантикою і можна було стати жертвою да, цього нападу німецьких субмарин. Крім того, за часів Першої світової війни було запроваджено закон Кітінга-Овена. Він забороняв використання дитячої праці у виробництві товарів, призначених для міжштатової торгівлі. Він охоплював лише 150 тисяч з 1 мільйона 850 тисяч дітей і підлітків, які були зайняті на виробництві. Але, тим не менш, це був важливий крок у забезпеченні соціального законодавства. Таким, ну, не перший, да, але зрозуміло, що не останній, бо в цій сфері потрібно було більше втручання держави. Цікаво, що в 1918 році Верховний суд оголосив закон Кітінга-Овена неконституційним. Він був скасований. Тобто, фактично, ця боротьба за соціальне законодавство, вона йшла з перемінним, так би мовити, успіхом, і не всі ініціативи вдалося реалізувати в повній мірі. В 1916 році був забезпечений закон про компенсацію при нещасних випадках особам, зайнятим на підприємствах, які виконували державні замовлення. Тобто ця практика так само можемо її вважати прогресивною. Ця ініціатива так само була важливою. Важливим актом у сфері трудових відносин став закон Адамсона про впровадження 8-годинного робочого дня на залізницях. Я про це вже згадував. Ну, фактично, тепер це було закріплено у вигляді закону. В 1916 році Вільсон підписав закон про те, щоб задовільнити головну вимогу фермерів про дешевий кредит. І фактично ця політика забезпечення дешевого кредиту, вона продовжувалася. Да? Таким чином, соціальна політика США у цих напрямах, започаткованих ще до війни, вона фактично період Першої світової війни, період нейтралітету США, вона продовжувалась, закріплювалась, да, і поглиблювалась, можемо так сказати. Цікаво, що в США громадська думка не мала якоїсь одностайної позиції щодо Першої світової війни. Частина суспільства американського підтримувала Троїстий Союз. Знаєте, що в Америці було дуже багато емігрантів з Німеччини, вони були лояльно налаштовані по відношенню до своєї батьківщини. А звісно, частина суспільства виступала за те, щоб Америка активізувала свою політику і втрутилась в Першу світову війну, але на боці Антанти були й такі. Ну, але до певного часу все-таки переважали от настрої такі щодо нейтралітету США у цьому конфлікті. Вважалося, що ця війна для Америки чужа, що Америці не варто туди втручатися, але поступово ситуація починає, в настроях американців поступово починає змінюватися. Справа в тому, що я вже згадував про німецькі субмарини, які часто густо атакували торгівельні судна. Причому жертвами цих атак з боку німецьких субмарин часто густо ставали просто прості, ну, прості кораблі, які привозили пасажирів. От 7 травня 1915 року сталася трагедія. Тоді транспортний корабель «Лузітанія» був торпедований німецьким підводним човном. І цікаво, що ну, цей корабель він йшов з Британії до Сполучених Штатів Америки, і серед загиблих тоді загинуло більше тисячі осіб, а якщо бути точнішим, 1198 осіб. 123 серед них це були громадяни Америки. Ну і ці події, звісно, вони поступово налаштовували американське суспільство проти Німеччини і загалом проти країн Троїстого Союзу. Тобто поступово шальки терезів починають схилятися в бік того, що Америка має втрутитися і втрутитися на боці Антанти, оцей конфлікт. Ну, скажу, що тут, як ви бачите, в карикатурі в цій показано дуже красномовну позицію американських еліт щодо цієї війни. Ну, сам Вудро Вільсон, да, тривалий час схилявся до того, що все-таки не варто
Влазити в цей конфлікт, тут, як ви бачите, Вільсон і Джин, американська собака війни, агресивна собака, да? Образ яструбів війни, які бажали вступу США в війну. Ну а Вільсон просто спостерігає поки що, да, за цим, за тим, що відбувається, не наважуючись трутитися в ситуацію. Але зрештою, ви знаєте, що зрештою, да, треба було визначатися з цією позицією. Ви знаєте, що Вільсон в 1916 році вирішив вдруге піти на вибори президента. Ну і фактично в цій ситуації якось треба було показати свою позицію ставлення до військового конфлікту. Вільсон і цього разу переміг, при цьому переміг достатньо прикорливо. Республіканці цього разу набрали в цілому, да, по країні 46%, але це було менше, ніж голоси віддані за Вільсона, його підтримало десь приблизно 49%. Ну і колегія виборщиків більш переконливо віддала свої голоси Вільсону, 52% всіх представників колегії виборщиків, 277 представників проголосували за Вільсона. Вільсон залишився президентом на другий термін в 2016 році. Ну а вже 2 квітня 1917 року Вільсон вирішив втрутитись у війну. Цікаво, що він не наважувався прийняти таке кардинальне рішення напередодні і під час, звісно, предвиборчої кампанії, вважаючи, що ця ситуація може, ці кардинальні кроки, вони можуть серйозно вплинути на настрої американців, і він все-таки вирішив продовжити нейтралітет. Але після того, як він був обраний, зрештою прийняв рішення підтримати Антанту в боротьбі проти Троїцького Союзу. Ви знаєте, що це втручання Америки у події європейські, ну, звісно, мало свої наслідки. Далеко, по-перше, не всі американці були готові підтримати цей крок. Дуже багато німецьких іммігрантів продовжували симпатизувати німцям, симпатизувати країнам Троїцького Союзу. Для того, щоб переконати американців, що це було потрібно, це втручання було потрібно, звісно, Америка проводила активну агітацію, як ви бачите, тут агітаційний плакат на підтримку Червоного Хреста американського, да, який так само був представлений на фронтах. Звісно, воювати на фронт відправилися чоловіки американські, а жінки змушені були працювати на виробництві. Це, як ви бачите, одні жінки працюють, причому на виробництві достатньо серйозному. Да? Це виробництво боєприпасів. Це Пенсільванія, 1918 рік, і тут, як ви бачите, 100% жінок, да, працює на цьому виробництві. Ну і тут, як ви бачите, агітаційний плакат, який символізує єдність американської нації, прагнення здобути перемогу. Тут «Together we win». Тут і робітник, як ви бачите, тут і матрос, звісно, ну і, звісно, фермер, куди ж без нього, як особлення середнього класу американського. Всі вони рухаються в одному напряму, а рухаються до перемоги. Да, у боротьбі за інтереси Америки, в боротьбі проти Троїцького Союзу. Ну, ви знаєте, що зрештою Америка, вона виявиться переможцем у цій війні. Оце якраз реакція американського суспільства на перемогу. В Першій світовій війні це події 11 листопада 1918 року. Як ви бачите, люди виходять на вулиці, активно святкують ці події, підтримуючи своїх військових і своїх ветеранів, які брали участь у тій події. Таким чином можемо сказати, що останній початок 20-го століття, період Першої світової війни, вони дуже показові в історії Сполучених Штатів Америки. Багато в чому вирішальні. Як ви бачите, Америка остаточно відійшла від цього традиційного для себе політики невтручання. Вона поступово активізовувала свою зовнішню політику. Спочатку цей вектор зовнішньої політики основний був націлений на країни Західної півкулі, загалом на американський континент. Далі сфера впливу Америки розширювалася. І вже під час Першої світової війни Америка остаточно відійшла від цієї політики ізоляціонізму, яка полягала в невтручання у справи Європи. Фактично Америка відкрито підтримувала
підтримала країни Антанти у Першій світовій війні. Участь у Першій світовій війні, вона, звісно, для Америки дорого коштувала, були вбиті, звісно, були поранені. Але, тим не менш, перемога у Першій світовій війні дала можливість Америці дуже серйозно зміцнити свої позиції, перетворитися в одного із лідерів міжнародних відносин. Ну і, звісно, під часи Першої світової війни вони сприяли тому, що Америка дуже зміцнила свої економічні позиції. Оці успіхи Америки, які відбувалися в економіці впродовж кінця 19 століття, початку 20 століття, вони були закріплені під час Першої світової війни. Країна перетворилася із країни, яка брала активно кредити, країна як кредитора. І під час Першої світової війни, за підсумками Першої світової війни, майже всі країни Європи були боржниками США. Більш детально про участь США у Першій світовій війні я вам розповім в окремій лекції. А на сьогодні все, друзі. До зустрічі. Наступного разу ми зустрінемось з вами на лекціях, присвячених історії Італії. Все на кращому.